76 повідомлень, 29 не знайшли свого підтвердження, 7 знаходиться на розгляді. Складено 41 адміністративний протокол, 29 з яких направлено до суду. Заводським відділом поліції розпочато одне кримінальне провадження. Найбільше ймовірних порушень стосуються рекламних бордів, говорить координатор громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Ми здійснили рейд по місту Миколаїві щодо виявлення незаконної агітації, а власне агітації друкованої агітаційної продукції без необхідних даних. Це є тираж, це є замовник, це є установа, що здійснила друк, і особа відповідальна за друк. Тому нами було виявлено більше 120 бордів на той момент, 20 сітілайтів. Це «Європейська солідарність», політична партія «Опозиційна платформа за життя», «Опозиційний блок» і «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Це були основні партії, які на той момент були виявлені і були розповсюджені їх друкована агітаційна продукція без вихідних даних. На той момент щодо кандидатів в одномандатних округах це був Анатолій Дворник та Ігор Дятлов. Ще раніше ми зверталися по такому ж самому порушенню кандидатів Бориса Козиря і Артема Ілюка. І Анатолія Гасюка, це по 131-му у місті Вознесенську. Дмитро Баштовий каже, після звернень до поліції та складання адміністративних протоколів ситуація з рекламою на бордах виправляється. Необхідна інформація з'являється. Натомість, говорить Дмитро Баштовий, агітатори здійснюють інші правопорушення. Єдині дві вимоги – вся друкована продукція, взагалі продукція повинна агітаційно фінансуватись виключно з виборчого фонду, тобто кошти повинні йти з відповідного фонду кандидата або партії, та на них зазначатись якраз ті вихідні дані, які повинні бути також і на зовнішній рекламі. Єдине, що можна зазначити, коли йде розклеювання по стовпам, це все ж таки йде більше порушення не виборчого законодавства, а порушення правил благоустрою, встановленого нашою міською радою. Станом на сьогодні ми звернулися до поліції щодо розповсюдження листівок по стовпам кандидатів Ігора Копитіна, Пасічного по 127 округу, так і партії «Голос». Ми звернулися щодо якраз ознак порушення правил благоустрою, встановленого нашою міською радою, і за що передбачена адміністративна стаття по Кодексу про адміністративні правопорушення, стаття номер 152. Також поліцією були зафіксовані випадки ймовірного підкупу виборців. Політехнолог Олександр Рухмановський говорить, це поширена світова практика. Зазвичай використовують непрямий підкуп. Непрямий підкуп, о якому говорить ЦВК та закон, це, наприклад, я вам надаю продуктовий пайок, так званий, а ви, можливо, проголосуєте. Але я не говорю «проголосуй за мене», і ви не обіцяєте це, але це якось так от підспудно, так от зрозуміло. Непрямий підкуп використовують майже всі. Це і є в нас дані, що один з кандидатів в місті Миколаєві роздавав продуктові пайки, і є інформація в СМІ, що кандидат на одному окрузі Тимошин надавав в амбулаторії якихось там дорогостоючі обладнання медицинське. Це все є підкупом. Олександр Рухмановський каже, підкупом є не лише роздача матеріальних цінностей, а й надання послуг. Наприклад, один з кандидатів в народні депутати обіцяв своїм прихильникам, що він, вона буде звозити на концерт одного з співаків в Одесі. Тобто переїзд Миколаїв-Одеса є послуга, надання послуги по там, з надання транспортної послуги. Тобто це теж підкуп. І тут важливо, але тут важливо враховувати, скільки коштує ця послуга і чи попадає вона в обмеження 3% від мінімальної заробітної плати або ні. Але потрібно розуміти, що це не прямий підкуп, о якому каже закон України про вибори та це Центральна виборча комісія. Катерина Балієва, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Thank you.